8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного військового поранено внаслідок ворожих обстрілів на сході України. За попередню добу противник 4 рази порушив режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го та 82-го калібрів атакував українські позиції поблизу Шумів. А неподалік Старогнатівки та Водяного бив з гранатометів і стрілецької зброї. На півночі Луганщини наші захисники знешкодили ворожий безпілотник. Про всі порушення повідомили представників ОБСЄ. На Черкащині від удару блискавки загинули двоє людей і ще одна жінка в лікарні. Усі вони відпочивали біля річки, коли почалася гроза. Від зливи сховалися під дерево і саме в нього поцілила громовиця. 23-річний хлопець та 55-річна жінка загинули на місці. Ще одну постраждало у шпиталі. Сьогодні більшість регіонів країни накриє негода. Дощ із градом прогнозують у східних і північних областях. А в Києві надзвичайники оголосили жовтий рівень небезпеки. Дві людини загинули, чотирьох ушпиталили внаслідок ДТП на Львівщині. Аварія сталася напередодні на трасі між селами Глани та Ходорківці. За даними правоохоронців, водійка не впоралася з керуванням. Машина перекинулася, двоє літніх людей загинули на місці. Одну пасажирку з-під деформованої автівки звільняли рятувальники. І ще двох потерпілих, серед них 11-річна дівчинка, і саму кермувальницю з травмами доправили до лікарень Львова. В Одесі обвалилася частина старого заводу. На вулиці Скісна, це в районі Молдаванки, напередодні ввечері впали шмат даху і фасадної стіни. На місце одразу прибули рятувальники. Постраждалих під завалом вони не виявили. Щоб цегла і бетон не сипалися на перехожих, надзвичайники провели роботи з демонтажу. Що спричинило це руйнування, поки невідомо. Перетворили смітник на пляжну зону. На Черкащині містяни взялися самостійно облаштовувати місце для відпочинку. Поблизу місцевого озера встановили парасольки, лавки і навіть спортмайданчик. Нині райцентр уже приймає всеукраїнські змагання з пляжного футболу серед молоді. 15-річний киянин Владислав розминається перед початком гри. Його команда бере участь у всеукраїнських змаганнях із пляжного футболу. Хлопець хвилюється через надмірну спеку, аби та не завадила здобути перемогу. Зараз жарко, пісок трохи гарячий, приходиться трохи швидше ногами перебирати. Так, в принципі, все дуже добре. Зазвичай змагання такого масштабу проводять у великих містах. Та цього разу турнір приймає райцентр «Сміла» на Черкащині. І умови тут учасників вразили. Пісок підходить, 10 сантиметрів треба, щоб була толщина покрова. І плюс рядом, ви бачите, великолепне озеро. Тобто, ребята одразу після гри, навіть во время, хто помінявся, можуть іскупнутися, да, і повернутися опять в гру. Тому умови шикарні. Тож школярі з азартом змагаються за першість. А ще 3 роки тому тут були хащі та смітники. Але з десяток смілян взялися за граблі й заступи, щоб змінити місто. Було все заруще, це хащі були. Сюдою ходити тут пройти не можна було. Цього піска ж не було. Це туди, тут скільки кубів цього піска завезено вже за ці. Там оце все вичищено. Що їхні зусилля будуть недаремними, місто оберуть для проведення всеукраїнських змагань, волонтери не сподівалися. Тут було все настільки запущеному стані, що кустарники, бур'ян, мусор. Мусора було дуже багато. Сам став був в страшному стані. Ми вбирали прошлий, позапрошлий рік. І в цьому році, в кінці кінців, прийшли до того, щоб більш-менш навели порядок. У майбутньому сміляни мріють приймати й інші змагання та вдосконалювати і розширювати територію для відпочинку. А ще хочуть, аби їхній приклад надихав інших. Артем Антоненко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. 450 нових заражень ковідом за минулу добу в Україні ушпиталили напередодні понад 500 хворих. 17 людей померли. Найбільше інфікувані у столиці. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу щепилися майже 1 900 000 українців. І в Україні офіційно підтвердили 2 випадки зараження ковід-штамом «Дельта», який ще називають індійським. У ВООЗ повідомили, він передається від людини до людини впродовж 5-10 секунд. Для зараження іншими штамами треба близько 15 хвилин контакту з хворим.
В Ізраїлі індійський штам зафіксований і серед вакцинованих. За інформацією тамтешнього МОЗу, близько 90% нових інфікувань найімовірніше викликає саме Дельта. Потужний вибух стався в столиці Бангладеш, Дацці. За останню інформацію загинуло щонайменше 7 людей. Ще понад півсотні зазнали поранень. Вибухнуло на першому поверсі триповерхового будинку, де були крамниці та заклади харчування. Руйнувань також зазнали 7 сусідніх будівель і кілька автівок, припаркованих неподалік. Поліцейські припускають, причиною міг стати витік газу. Версію теракту не розглядають. Нині на місці працюють рятувальники, бо під завалами можуть бути люди. Поблизу турецького курорту Мармари згорить ліс. Не окрім наземних пожежних команд, до гасіння залучили 6 гелікоптерів. Один вогнеборець загинув. Чому зайнялося, невідомо. Місцева влада запевняє, що небезпеки для туристів немає. Мовляв, ситуацію тримають під контролем. Та за потреби готові евакуювати мешканців найближчих готелів, якщо полум'я не локалізують. У Гонконгу згоріли 16 яхт, пришвартованих у затоці. З них 10, зрештою, пішли на дно. З охоплених полум'ям суден врятували 35 людей. Одного потерпілого ушпиталили. За кілька годин вогонь загасили. Чому спалахнула пожежа, невідомо. За словами очевидців, перед цим прогриміло кілька вибухів. Тож поліція припускає підпал. В Албанії влаштували стрілянину через пляжні лежаки. Посварилися власники сусідніх готелів у містечку Пула-Плаж. За даними ЗМІ, вони не поділили територію, де встановлювали шезлонги для туристів, тож взялися за зброю. Четверо людей загинули, двоє поранені. Серед убитих – два брати. Поліція вилучила зброю, наразі вивчають записи відеокамер, щоб з'ясувати деталі. У Лондоні тисячі людей напередодні мітингували через локдаун. Вони пройшли центром британської столиці. Багато хто був без масок і з плакатами проти карантинних обмежень і вакцинації. Протестувальники ж бурляли сотні тенісних м'ячів над огорожами парламенту і будинком уряду. Скандували «Ганьба». Троє поліцейських дістали легких ушкоджень. Кількох активістів затримали. У Палестині з'явився готель для домашніх улюбленців. Незвичний заклад назвали невибагливо палацом для тварин. Як там ведеться чотирилапим, розкаже Катерина Кравець. Ця компактна будівля на схилі міста Бірцейт – перший готель для хатніх улюбленців на західному березі річки Йордан. Його власник каже, просто створив те, у чому сам мав потребу. Усе моє життя в мене були собаки та інші домашні улюбленці. І щоразу, коли треба було кудись поїхати, поставала проблема, куди їх подіти. Ніхто в нашій країні не надавав таких послуг, а в мене був цей шмат землі на схилі, тож я вирішив звести тут такий собі готельчик для хатніх тварин. Спочатку чоловікові довелося долати чимало труднощів, зокрема, порозумітися з рідними. Для мене це була справжня пригода. Коли вперше сказав про свій намір родині та друзям, вони почали з мене кепкувати, назвали це дурістю. Але зрештою змінили свою думку, коли готель став популярним серед місцевих. Поки власники тварин у від'їзді або заклопотані власними справами, їхні улюбленці в надійних руках. Тварин тут не лише погодують, а й за потребу скупають та підстрижуть. При готелі також є ігровий майданчик, де чотирилапі можуть розім'яти м'язи або просто відпочити на свіжому повітрі. Це корисний проєкт і дуже зручний. Особливо для людей, у яких з'являються термінові справи і вони не можуть узяти з собою собаку. Я рада, що у нас з'явився такий заклад. Справи в готелі йдуть настільки добре, що власник невдовзі планує спрямувати частину прибутку на допомогу безпритульним тваринам. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. У Франції у розшуку оголосили фанатку, що спровокувало масове падіння учасників престижної велогонки «Тур де Франс». Щоб потрапити в об'єктив камери, дівчина висунула свій плакат на трасу. Його зачепив багаторазовий чемпіон світу, німець Тоні Мартин. Чоловік упав, а за ним кілька інших спортсменів. Загалом медична допомога знадобилася 21 людині. Сама винуватиця зіткнення хутко втекла. Організатори змагань заявили, що подадуть на неї до суду. І наразі це все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.